Таку картину днями спостерігали жителі селища міського типу Високопілля. У центрі уваги опинилась Високопільська спеціалізована школа-інтернат «Обдарованість». Але хвилюватись було нічого. На базі школи у рамках місячника пожежної безпеки проходили навчання. Цей місячник супроводжувався і тренуванням особового складу Державної пожежно-рятувальної частини. Профілактика пожежної безпеки – це один із найважливіших етапів для того, щоб потім не ліквідувати пожежу. Черговий караул місцевої пожежно-рятувальної частини прибув до школи вчасно і відразу приступив до своїх обов'язків. Для рятувальників це не участь у виставі, а серйозні тактико-спеціалізовані навчання. Поки пожежники ліквідують джерело загоряння, за рогом шкільної будівлі вже вишикувались учні 5-11 класів. Вчителі рапортують перед директором школи. Сьомий клас, загальна кількість учнів 32 чоловіка. Евакувались 30, постраждалих немає. Умовна пожежа ліквідована, тож всі учні вертаються до своїх класів. У навчальному закладі до проведення місячника пожежної безпеки поставились серйозно. Діти брали участь в конкурсі дитячого малюнку на пожежну тематику. Також у школі організована комісія з питань пожежної безпеки. Директор навчального закладу Світлана Миценко говорить, що й до евакуації дітей готували заздалегідь. Вчителі організовували вихід так, щоб це не було, щоб не було паніки, щоб діти не боялися, щоб вчасно і швидко вийшли, і в той же час, щоб не створилося незручностей. Після заняття у спеціалізованій школі рятувальники, так би мовити, пішли в люди. Кожному жителю селища вони особисто вручили нагадування з правилами дотримання пожежної безпеки в оселі. Профілактичні заходи представники УДСНС провели і в Високопільському територіальному центрі, де на згадку про зустріч залишили плакати, листівки та пам'ятки.